вами з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Далі дивіться про головні події на цю годину. Енергетична тривога. У четвер 10 листопада на Дніпропетровщині впроваджені планові вимкнення світла. Про це повідомляють у ДТЕК Дніпровській електромережі. Графіки відключень на сайті компанії. Усю ніч ворог тримав під прицілом Нікопольський район. Рашисти вдарили по трьох громадах – Марганецький, Червоногригорівський та Нікопольський. Було з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Внаслідок обстрілу в Нікополі постраждала 80-річна жінка. Її оглянули медики, пенсіонерка лікується вдома. Внаслідок обстрілу у місті Понівечині 10 приватних та багатоповерхових будинків. Кілька господарчих споруд, автозаправка та газовід. У громаді обстрілами побито декілька багатоповерхівок і приватних будинків, також обірвана лінія електропередач. Рятувальники вже завершили обстеження території після обстрілів у Марганецькій та Червоногроївській громадах. На щастя, там минулося без постраждалих. А мешканців Кривого Рогу закликають бути обачними та дивитися під ноги. Надвечір середи у Криворізькому районі в радіусі 10 кілометрів від села Лозуватка прогриміли вибухи, повідомив начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він припускає, що це результат роботи смерчів або торнадо С. Вибухи гриміли в повітрі, тож мешканців попереджають про можливе розсіювання касетних боєприпасів і закликають не чіпати блискучі циліндри. І щодо стану постраждалих після ворожої атаки по Дніпру у ніч проти 9 листопада. У реанімації троє важких, один з них у критичному стані. Ще один постраждалий середньої важкості у травматології. Нагадаємо, у ніч на 9 листопада рашисти поцілили безпілотниками по логістичному підприємству Дніпра. Внаслідок ворожого удару постраждали четверо чоловіків. Усі вони – працівники підприємства. За прикладом Ізраїлю, на вулицях Дніпра почали встановлювати захисні бетонні споруди. Облаштовують їх поруч із зупинками громадського транспорту. У місцях, де найбільше маршрутів – тролейбусів, трамваїв та автобусів. У разі загрози артилерійського обстрілу там можна буде сховатися та перечекати повітряну тривогу. Скільки таких укриттів планують облаштувати в місті та чи довіряють бетонним блокам дніпряни? Анастасія Вільхова розбиралася. Чуєте звук сирени? Прожогом в укриття! У Дніпрі встановлюють мобільні захисні конструкції. У таких бетонних секціях планують встановити двері, провести електрику та облаштувати лави. Одна така споруда може вмістити зо три десятки людей. Пані Вікторія живе поруч, тішиться. Тепер відчуватиме себе в більшій безпеці. Я от живу в цьому домі, дев'ятиэтажно, шикарно. От 5 хвилин я тут, підземний переход бігали. Зараз будемо сюди, тут, мені здається, навіть надіжно. В Ізраїлі ж таких возле домів повно. Люди живуть, спасають, значить на нас спасуть. У необхідності таких конструкцій впевнена і пані Людмила. Каже, подекуди сирена і декілька разів на годину. А такі зупинки дозволяють не бігати в підвал. Треба таке. От, якщо там десь гуляєш на вулиці, хоча б для успокоєння душі. От ракет, звісно, від осколків може спасти від бомбардувань. Це, звісно, так. Я вважаю, що треба таке. Укриття з армованого бетону. Воно хоч і ненадійніше за бомбосховище, та в департаменті транспорту міськради впевнені. У більшості випадків це все ж захист. До того ж, подібні конструкції пройшли випробування на передовій. Подібні конструкції, вони використовуються як ВОПи, вогневі опорні пункти, тобто вони вже випробувані на протягом останніх 8 років, тобто вони використовуються також на першій, на нульовій лінії, і військові ховаються в якості сховищ в таких спорудах. Через те, що вона знаходиться на землі, а не прикопана під землею, вона не може бути сховищем, але як захисна споруда вона повністю виконує свою функцію. У планах мерії встановити у Дніпрі зо три десятки таких захисних споруд. Частину біля зупинок громадського транспорту, а також в місцях, поблизу яких немає укриттів. До того ж, сірі блоки згодом розфарбують. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Смертність від коронавірусу знизилася на 90% і нині на найнижчому рівні з кінця зими. Це характерно для більшості регіонів світу, окрім Європи, де кілька країн зіткнулися з новою хвилею пандемії коронавірусу. Про це йдеться на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я. Гендиректор організації Тедрос Гебреїсус зазначив, кількість щотижневих смертей внаслідок ковід зменшується. Але водночас майже 10 тисяч смертей щотижня. Це все одно неприпустимо високий рівень, бо реальне число померлих вище. Експерти кажуть, показники тестування залишаються низькими в усьому світі. Розрив у вакцинації між багатими та бідними країнами досі значний. А нові штами продовжують поширюватися. Очільник ВООЗ наголосив, світ пройшов довгий шлях. І це безперечно привід для оптимізму. Але людям варто залишатися пильними, бо пандемія вже забрала 6,5 мільйонів життів. Так і не виправився. У Кривому Розі затримали чоловіка, раніше засудженого за незаконне зберігання наркотиків та зброї. У квартирі підозрюваного виявили 80 пакетиків з канабісом, 17 трубочок з метамфетаміном, 8 скляних банок з різними наркотиками, знаряддя для фасування та електронні ваги. Крім цього, поліціянти вилучили саморобну рушницю, травматичний пістолет, револьвер та патрони різного калібру. 27-річного чоловіка затримали. За результатами обшуку йому вручили повідомлення про підозру за незаконне виробництво, придбання чи зберігання наркотичних засобів. Вкрав та пропав. У Дніпрі чоловік поцупив військову аптечку з автомобіля. Днями власник авто звернувся до поліції та розповів, що залишив машину біля будинку в Чечелівському районі міста. А згодом помітив, що зникла військова аптечка вартістю приблизно 4 тисячі гривень. Правоохоронці розшукали злодія, ним виявився 22-річний раніше засуджений місцевий житель. Вкрадене майно вже передали власнику, а крадію повідомили про підозру. Нині зловмисника перевіряють на причетність до інших майнових злочинів, що сталися останнім часом у Дніпрі. Українською, будь ласка. Масовий майстер-клас із Солов'їна провели у Дніпрі. До нього міг долучитися кожен охоче з будь-якого куточка планети. Лекторкою була викладачка філологічних дисциплін та українознавства Юлія Андруцька. А ще українською говорили із зірковим гостем, легендою української рок-музики Олегом Скрипкою. Експертка та музикант включалися онлайн, прокачували українську і молодь, і дорослі. За статистичними даними, більше 80% російськомовного населення нашого міста почало говорити українською. Ми нашими майстер-класами намагаємося зробити так, щоб українська мова звучала в кожному куточку нашого рідного міста. І звучала вона мілозвучно, літературно, правильно. І так, щоб люди, які говорили українською, вони дійсно розуміли, що це найгарніша мова у світі. На честь тих, хто боронить наш спокій та рятує життя. У Києві у Голосіївському районі з'явився мурал, присвячений рятувальникам. Про це повідомляє прес-служба ДСНС України. Новий стінопис прикрасив фасад однієї з державної пожежно-рятувальної частини столиці. На малюнку – уособлення збірного образу всіх рятувальників та їхній героїзм. На муралі вогнеборець із дитиною на руках. Надзвичайники зазначають, як би важко їм не було, вони продовжують жити заради майбутнього нашої країни. Відбудовують зруйноване, прикрашають фасади підрозділів муралами і додають яскравих фарб у буденне життя. І ще один стінопис намалювали в Полтаві. Там відкрили мурал «Вірний назавжди» на честь оборонця Маріуполя Сергія Волинського на псевдо Волина. Стінопис прикрашає одну з висоток міста як нагадування про те, що герой оборонець Азовсталі, виконуючи обов'язки командира 36-ї бригади морпіхоти, народився і виріс у Полтаві. Наразі оборонець Азовсталі у Туреччині, тому мурал відкривали у присутності його сестри Тетяни Харько. І ще одна гарна новина. До заповідника Тузлівські лимани, що на Одещині, прилетіли рідкісні для України червонокнижні птахи. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив доктор біологічних наук, співробітник парку Іван Русєв. Наразі кілька десятків малих або тундрових лебедів гостюють у заповіднику. Це дуже рідкісний для України вид птахів. Гніздяться ці лебеді з півночі Фіно-Скандії до дельти Колими в Росії і навіть на західних островах Льодовитого океану. А зимують в українському Причорномор'ї. Від нас птахи полетять до тундри на початку березня. Іван Русєв також додав, що крім тундрового рідкісного лебедя, до тузлівських лиманів прилетів ще й лебедь-кликун. І зараз всі тварини і рослини, які в заповіднику своєю позитивною енергетикою допомагають українцям в боротьбі з рашистами.
На цьому я з вами прощаюся. До наступного випуску новин у студії. Не перемикайте. Далі прогноз погоди. Більше читайте на нашому сайті, сюжети на YouTube. Бережіть себе, заощаджуйте електрику і все буде Україна!